Доволі таки непростий матч, насичений. Перший тайм результативний. В другому десь гра вже трохи заспокоїлася. Якщо не говорити про результат, конкретно про гру, наскільки задоволені, що можете сказати взагалі про дії своєї команди сьогодні? Перш за все, дякуємо Збройним силам України за те, що роблять неймовірні речі там на передовій, за те, що ми тут живемо і всі разом робимо вклад в нашу перемогу. Що стосується гри, так, в першому таймі хочеться відзначити, в нас виходили непогані контратаки, були удари в напрямку воріт. На жаль, в другому таймі в меншому ступені це вдавалося, тому що хлопці втомилися. От, в загальному рахунок 2-0, можливо, десь не відображає повної картинки гри. В принципі, по рахунку ми дякуємо супернику за змістовний футбол. Помітив таку цікаву тенденцію, особливо у першому таймі. Дуже багато, коли розігрували ви від воріт через короткий пас. Це така от установка була, не виносили, не вибивали вперед. І помітно було, як гравці дружби одразу так накривали, пресингували. Це така установка була, наскільки я розумію, так? Так, ми намагаємося розігрувати м'яч від власних воріт через короткий середній пас, тому що це тенденція розвитку футболу, і хлопці в нас доволі молоді, якщо зараз це їм не прививати, що в дитячій школі, можливо, хтось пропустив цей елемент, то тоді вже буде набагато важче це зробити. А ми хочемо, щоб хлопці прогресували. І так, ми помиляємося, суперники нас всі переважно в кожній грі накривають. Доволі часто їм це вдається, ми досить багато втрат нас. Але все одно через шишки, через це потрібно вчитися виходити через контроль м'яча. Результати, от я дивлюсь, доволі таки незадовільні, але ви все одно намагаєтесь якусь свою там філософію ігрову просувати. Перш за все, через філософію гри ми намагаємося розвивати гравців. Ми намагаємося, щоб з кожної гри вони виносили, робили висновки і вчилися. І такі ігри, як сьогоднішня гра, і зі всіма суперниками, в принципі, доволі високий рівень другої ліги в цьому році, порівняно з минулим роком, і щоб вони від кожної гри ставали сильнішими. Дякую вам за сьогоднішній поєдинок, бажаю успіхів у наступних матчах. Дякую, вітаю команду «Дружба» з перемогою, хочеться відзначити футбол, який вони грають, і приємно грати з таким суперником, який грає в футбол і дає зростати нам, молоді. Максим, вітаю з перемогою. Жодної поразки ще. Наскільки задоволені ось цим темпом, цією дистанцією в другій лізі? Наскільки задоволені тією грою, яку зараз показує команда? Дякую за вітання. Ну, перш за все, хочу подякувати хлопцям ЗСУ, які зараз захищають нашу країну і дають нам можливість грати в футбол. По матчам, ну, ми настраємося кожну гру. Переглядаємо кожного суперника і віддаємося на всі 100%. Нам потрібно три очка. Ми виходимо на гру, щоб перемогти. Бо ця гра 15 хвилин було дуже тяжко нам. Потім ми чуть привикли до суперника і зробили своє діло. По Локомотиву, Локомотив навезав свою гру. Все-таки ми переламали хід гри і перемогли теж. Сьогодні знову Сторчуус забив, десь піджартовуєте всередині команди, тому що так бомбардири, нападники так не забувають. Він, по суті, півзахисник і постійно знаходить якийсь цей момент для себе. Так. У нас один бомбардир поки. Це Сторчуус. Взагалі, далі попереду будуть суперники доволі важкі, які теж претендують там на перші місця. Теж Юкса, Чайка. Ось кого ти можеш виділити із усіх опонентів по другій лізі, хто показує таку яскраву гру? Виділяти нікого не буду, всі суперники дуже сильні, кожна з цих команд грає свій футбол, будемо розбирати команди і будемо грати, проти них настраюватись і тільки на перемогу, другого результату нам не потрібно. Чайка сильна команда, Юкса теж сильна команда, і кожна команда по-своєму сильна. І цікаво буде перевірити свої сили з такими суперниками. Так. Я кажу, ми грали і з Вікторією, з гарними командами. То було кубок, зараз буде чемпіонат, і це зовсім друга гра буде. Дякую, ще раз вітаю з перемогою.
Вітаю з перемогою. 2-0. Знову перемогли, ще жодного разу не програвали. Сьогодні був Кремінь 2. Дублери Кременя. Чи очікували від них такої гри? Добрий день, дякую за привітання. Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони роблять, за те, що вони там роблять для нас, і завдяки ним ми граємо в футбол. З приводу вашого питання, з приводу Кременя, так, очікували, ми знали, готувалися до цієї гри, знали, що це молода, амбітна команда на чолі з кваліфікованим тренером. Ми знали, що ця команда готує гравців для першої команди, яка грає в першій лізі, тому очікували, що буде така гра. Сьогодні знову забив Старчеус, забиває від матчу до матчу, от я помітив, що трішки розкрився він в кращу сторону у другій лізі, тому що по аматорах, я пам'ятаю, він, в нього якась трішки інша позиція була, зараз він не закріплений, і я от сьогодні проводив аналогію, коментуючи, от він мені нагадав позицію Буяльського у Динамо. Той теж постійно блукає, шукає вільні зони, і в нього виходить забивати. Старчеуса теж сьогодні вийшло знайти цю зону, і видно, що команда теж десь трішки націлена на те, аби шукати Старчеуса. Це тренерський задум, ви напрацьовуєте це спеціально? З приводу Андрія Старчеуса, він кваліфікований футболіст, тому він нас забиває в кожній грі. А з приводу того, що він не забивав на аматорському чемпіонаті, то він тільки прийшов в нас команду по ходу сезону, і, напевно, йому десь потрібно було час для адаптації. Зараз пройшло більше часу, і, як ми бачимо на полі, він забиває в кожній грі. Він захисник, але забиває більше, ніж бомбардири, ніж нападники. Ну, таке в футболі буває.